Вітаю в прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Сьогодні в Одесу із робочим візитом приїде президент України Володимир Зеленський. Вчора під час прес-марафону він зазначив, що ціллю візиту є представлення нового губернатора Одеської області Максима Куцого. Нагадаємо, раніше Кабінет міністрів України погодив Максима Куцого на посаду голови Одеської облдержадміністрації. Про це заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Згідно з декларацією, майбутній губернатор одружений і виховує сина. Його дохід за минулий рік склав 3 мільйона гривень, в тому числі майже 2 мільйони від підприємницької діяльності. Наразі ми намагаємося отримати коментар Максима Куцого щодо його погодження на посаді. Наші кореспонденти будуть присутні на зустрічі із президентом. Подробиці дивіться у наступних випусках. О 9-й годині в Київському райсуді Одеси розглядатимуть клопотання прокуратури про продовження тримання в слідчому ізоляторі власника готелю «Токіо Стар» Вадима Чорного. Чоловіка підозрюють у порушенні встановлених законодавством вимог протипожежної безпеки, що призвело до загибелі людей. Нагадаємо, на минулому засіданні, яке відбулося 28 серпня в апеляційному суді, підозрюваними обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб без права внесення застави. Таким чином суд частково задовільнив апеляційну скаргу Вадима Чорного. Сам же підозрюваний свої провини не визнав. Які конкретно правила пожежної безпеки порушив наш клієнт? Ми не можемо це сказати, тому що нам це невідомо. І про що сказав прокурор? Вам найбільш відомо, так, нам відомо, що за 3 дні неможливо встановити цю обставину. А так в мене виникла інша аргументація. А за 3 дні можливо звинувачувати особу необґрунтовано? Учинені будь-якого кримінального правопорушення. Пожар возник около часу ночи. Какое перенавантаження? Это самый низкий энергопотребление гостиниц. Какое там может быть перенавантаження? То есть явно кто-то курил в номере. То есть спору нет. То есть думать даже тут нечего. А что произошло? Сработала сигнализация. Был отправлен сигнал на пульт. Но пульт не прореагировал. Зараз вже попереду буде досудове розслідування, яке зараз також в активній фазі знаходиться. Найближчим часом, я думаю, що ми побачимо майбутні результати, в тому числі там ряд експертиз призначено, і будемо чекати на те, яке саме в цих напрямках, яке йде розслідування, в тому числі ДСНСників розслідування, щодо їх дій, будемо вже найближчим часом бачити результати. Нагадаємо, 17 серпня близько 1 години 30 хвилин в готелі «Токіо Стар» на водопровідній 1А сталася пожежа. Горіло 10 номерів на площі 200 квадратних метрів. Наслідок пожежі загинуло 9 людей, 10 отримали травми та були доставлені до медичних закладів. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу «Порушення правил пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей». Наразі тривають слідчі дії. Наші кореспонденти будуть присутні на судовому засіданні. Подробиці дивіться у наступних випусках. Працівники Чорноморського судоремонтного заводу завершили ремонт понтонного мосту. Про це повідомила прес-секретарка підприємства Тіна Шишканова. Про закінчення робіт гідротехнічну конструкцію випробували та направили до місця постійної дислокації. Зараз на своїх екранах ви побачите, як відбувався процес транспортування понтону. Найближчим часом за понтон візьмуться представники Чорноморського автодору. Вони повинні заасфальтувати поверхню металоконструкції, аби через неї міг пересуватися транспорт. Відновлення руху через Сухий лиман відбудеться після того, як ці роботи завершать. Нагадаємо, ремонтні роботи понтону розпочали 10 вересня у зв'язку із завершенням строку його експлуатації. Тоді в адміністрації морського порту Чорноморськ повідомили про те, що ремонт гідротехнічної конструкції триватиме до 10 листопада. Пізніше стало відомо, що роботи можуть закінчити раніше зазначеного терміну. Продовжити навчання та, можливо, стати військовим психологом. Такі плани на майбутнє у наймолодшого з військовополонених моряків Андрія Ейдера. 7 жовтня минув місяць, як він повернувся з полону з Росії. Що змінило за цей час і як зараз живе хлопець, розкажуть мої колеги. Зараз Андрій Ейдер живе в Одесі. Він завершив реабілітацію після полону і знаходиться у відпустці.
Відпустка в мене триватиме десь ще місяць, а після неї, звісно, я буду повертатися до служби, знаходитися повністю на службі, повністю вже ставати на місце. Зараз, на жаль, я ніде не навчаюся. Шкода, що цей рік я втрачаю повністю. Але наступного року я планую поступати на офіцера до військово-морських сил, до інституту. Де він надалі проходитиме строкову службу, Андрій не знає. Одним з варіантів навчання розглядає освіту військового психолога. Чому? Тому що, мабуть, за моїм досвідом я можу комусь допомогти набагато більше, ніж людина, яка не має цього досвіду. Тому що це дуже специфічний такий досвід. Зрозумів, що потрібно йти до військово-морських сил, а не до звичайного флоту, бо це не тільки користь мені, але й користь державі, тому що потрібно захищати державу. Надія Глушкова, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі області очікуються дощі. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південний 3-6 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 12-19 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 11-18 градусів вище нуля. Вологість повітря в день в районі 80%. Температура морської води 15 градусів. Схід сонця о 7.03, захід о 18.25. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».